головний біль, нудота, порушення зору, на пізніх етапах ураження нервових центрів і потенційно смерть від задухи. Саме такі ознаки ботулізму. Заразитися можна, з'ївши уражені консервовані гриби, засолену рибу, м'ясо та навіть сало. Причина у мікроскопічних паличках Clostridium botulinum, які проживають у ґрунті і в безкисневому середовищі виділяють токсичні речовини. В минулому році у Дніпропетровській області зареєстрували 2 випадки, в цьому вже один. Мешканець Нікополя з'їв уражену рибу, що купив на стихійному ринку. Життя чоловіку врятували, втім спеціальної сироватки у Дніпропетровській області не було. Такі якби збої в постачанні ботуліністичної сиворотки постійно якби вони реєструються. В минулому році була достатня кількість закуплена, але початок року ми бачимо про те, що є дефіцит цього специфічного якби лікування для цього захворювання. Тому ми говоримо про основні заходи профілактики. Це перш за все правильне приготування харчових продуктів, не купувати харчові продукти на стихійних ринках і своєчасне звернення за медичною допомогою.